Відновили реконструкцію скверу всередині серпня. Підрядна організація «Тетрастрой» виграла тендерні торги на проведення робіт. Вартість – 43,5 мільйони гривень. У 2020 році виконають першу частину робіт – фонтан та прилеглу територію, що коштуватиме понад 18 мільйонів гривень. Замовник, тобто департамент з підрядником, для себе виробили план графік робіт, з чого починаємо, яких коштів на цей рік вистачає. Було прийнято рішення зробити фонтан. Основна частина вже зроблена, залишились, грубо кажучи, вже штрихи лінії підходу вже до самого фінішу. В плані фонтану самого, можете звернути увагу, вже гранітна частина майже готова, відсотків на 70. За цей тиждень цей 30% дожене. Оснащення фонтану готово вже відсотків на 90. Частину благоустрою, зробленого тут раніше, демонтували. Об'єкт довгий час був законсервований, тобто після коригування проєкту ми почали вже його реалізацію. З урахуванням того, щоб в той час було недобудовано, і з урахуванням того, які моменти, яке там покриття або комунікації вийшли з ладу. Планувалося зробити, як ви бачите, фонтан. Сам він був, конструкція була. Ми вимушені були демонтувати гранітну частину, демонтувати плитку, яка в тротуарна була вкладена, бо за роки, за які був законсервований сам об'єкт, воно, звісно, мало там ізнос. І ізнос який, десь повідставала плитка, десь повідставав граніт. Вперше план реконструкції парку Пролетарського, нині Манганарєвського, оприлюднили у 2012 році. Одним із ініціаторів проєкту «Серце міста», який включав у себе фонтан, дитячі спортивні майданчики, зони відпочинку тощо, був тоді кандидат у народні депутати Артем Ільюк. Проєкт входив до його передвиборчої програми. Тоді цю ініціативу моя команда втілила в життя як ініціатор. Замовником було місто і міська влада. І втілила цю ідею вже реально і проводили роботи за гроші міського бюджету. Тобто далі мої повноваження закінчувались. Можливість доробити сквер було ще роки три тому. Просто хтось хотів використати це як механізм політичного тиску. Ось Ільюк ініціював, дивіться, він не може доробити, хоча я не був замовником. І в мене не було можливості фінансово якось вкладати гроші в об'єкт, який фінансується з міського бюджету. У 2012-2013 роках проведено реконструкцію. Зокрема, влаштоване тротуарне покриття з плитки, встановлені лавки, урни та світильники тощо. Вартість – майже 19 мільйонів гривень. Про це повідомив департамент житлово-комунального господарства Миколаївської міської ради у відповідь на запит журналістів Суспільного. Частину встановленого устаткування із технічної кімнати під фонтаном на суму понад 526 тисяч гривень викрали. Відносно цього центральним відділом поліції у Миколаївській області відкрито кримінальне провадження у березні 2019 року. Людину, яка викрала майно, встановити вдалося, втім повернули викрадене лише частково – на суму 501 тисяча гривень. Йдеться у відповіді поліції на інформаційний запит журналістів Суспільного. Протягом 2012-2019 років на реконструкцію скверу Манганарєвський із міського бюджету було спрямовано понад 9 мільйонів гривень. Валентина Гурова, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.